Всім привіт! Ми пережили черговий, здається, вже шостий масований ракетний напад на територію України з боку Росії. Я розкажу про його перші наслідки. І також про те, як ми, здається, почали протидіяти ворогу на його ж території. Мене звати Арсен Данилюк, це канал Львів Медіа. Отож, що відомо станом на цей час? Повітряна тривога по всій території України, крім тимчасово окупованого Криму, почалася о 13:40 і тривала майже 3 години до 16:15, до 16:20. Наразі немає достеменної інформації, скільки ракет випустив ворог. Одні джерела повідомляють про те, що було 50 ракет, випущених за допомогою авіації, і 8 ракет із Чорного моря. Інші джерела говорять про те, що летіло близько 100 ракет, а також про те, що очікували навіть більш масованого нападу, очікували 150 ракет. Але їх було менше, ніж ми чекали, і чому так сталося, я розкажу трошки пізніше. Зараз про те, які регіони, які населені пункти постраждали. Найбільше, мабуть, постраждало село Новософіївка Запорізької області. Там внаслідок атаки було зруйновано кілька приватних помешкань. Наразі маємо інформацію, що двоє людей там загинули, три поранено. Серед поранених є немовля, дитина, якій трошки більше, ніж один рік. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Він також опублікував кілька фотографій із наслідками цього удару. Ну, бачимо по цих фотографіях, що це аж ніяк не є якийсь стратегічний об'єкт. Це просто житлові будинки, сільські житлові будинки. Село Новософіївка – це практично околиця Запоріжжя, північно-східна, вона розташована на північний схід від обласного центру. На Одещині росіяни пошкодили два інфраструктурні об'єкти. В Одесі були знеструмлені всі насосні станції, місто залишилося без води. Повністю там також зупинили роботу всіх котелень, тобто місто залишилось і без опалення. Котельні обіцяють запустити після відновлення електро- та водопостачання, повідомили в Одеській міській раді. Також наразі відомо, що в Одесі постраждала одна людина. Кривий Ріг, голова військової адміністрації Кривого Рогу Вілкул, повідомив, що є руйнування енергетичної інфраструктури і там також можливі масштабні відключення електроенергії. Проте у Криворізькому районі вдалося вивезти всіх шахтарів із шахт і людей із метро. Сумщина. На Сумщині застосували екстрені відключення світла, аби запобігти порушенням в роботі енергосистеми України, повідомили в Обленерго. Ну, але наразі немає інформації, що це є наслідком враження якихось об'єктів критичної інфраструктури. Можливо, просто спрацював автоматичний захист. Так само на одній з підстанцій у Житомирській області спрацювала система захисту, і частина Житомира залишилась без електропостачання. Будуть відновлювати там постачання електроенергії, вже зараз почали відновлювати. Про це повідомив міський голова Житомира Сухомлин. І знову постраждала Молдова поблизу міста Бричани. Це північно-східна частина Молдови, практично прикордонне поселення, впала одна з російських ракет. Про це повідомили молдавські засоби масової інформації. Також молдавська поліція оприлюднила фото цієї російської ракети, яка впала на територію сусідньої держави. Це вже вдруге такий випадок, коли сусідня держава ловить російську ракету, хоча росіяни нібито не ведуть військових дій проти Молдови, але час від часу зачіпають. І також у Молдові є перебої зі світлом. Нагадаю, минулого разу, 15-го, здається, листопада, після масованої ракетної атаки, вся Молдова залишилась без електрики на певний час. І знову ця країна потерпає від дій російського агресора. Чим ця ракетна атака відрізняється від попередніх? І це, напевно, найцікавіше, що сталося сьогодні. Сьогодні зранку з'явилось повідомлення про вибухи на російських аеродромах, де базується російська стратегічна авіація, великі бомбардувальники, ракетоносці, з яких, власне, і вилітає більшість крилатих ракет, які потім нам доводиться збивати над територією України.
Сьогодні вранці з'явилось повідомлення про вибух на аеродромі у місті Енгельс. Офіційної інформації наразі не було, але російські пабліки повідомили про два пошкоджені Ту-95 і про трьох постраждалих. Вже є відео підтвердження цього вибуху. Зараз от можемо подивитися, як це виглядало у місті Енгельс. І також на аеродромі біля Рязані загорівся бензовоз, стався вибух, там загинуло троє людей, ще й шестеро постраждали. Це вже офіційно повідомила російська інформаційна агенція «Новості» з посиланням на свої джерела в екстрених службах. Тут теж маємо невелике відеопідтвердження, з нього, щоправда, мало що можна зрозуміти, хіба що те, що вибух був достатньо потужним, щоб його помітили вночі чи рано вранці в Рязані. Які наслідки цієї бавовни на російських аеродромах, поки що ми не знаємо. Українська сторона, звично, нічого не коментує, росіяни теж, очевидно, всієї правди нам не скажуть. Маємо такий натяк. Голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім сьогодні написав про те, що 14 Ту-95 піднялися у повітря. Це перед початком повітряної тривоги він писав. І він також написав, що на 6-8 менше, ніж було заплановано. Не знаю, звідки в нього така інформація, але можемо на це звернути увагу, що 6 чи 8 літаків російських, можливо, були виведені із ладу і не могли брати участі у цьому нападі. А відтак і ракет було випущено значно менше, а відтак і наша система протиповітряної оборони могла справитися з ними краще. Що ми знаємо про ці аеродроми? На обидвох аеродромах дислокується дальня авіація Російської Федерації. Під Рязані розташований аеродром Дягілєва, у Саратовській області аеродром, власне, Енгельс. І саме з цих аеродромів злітають російські літаки. Вони потім летять, зазвичай, на Каспійське море і з території моря, над морем, випускають крилаті ракети по Україні. Пуски вони, власне, здійснюють над морем, тому що не всі ракети летять, деякі ракети у них падають, і вони не хочуть, щоб ці ракети падали на свою територію, тому здійснюють пуски над морем. Про ці аеродроми ми знали, ми за ними стежили, і минулого тижня військові навіть поділилися інформацією з громадськістю. Німецьке видання «Шпігель» опублікувало супутникові знімки активності на військовому аеродромі Росії, власне, «Енгельс-2». І це могло свідчити про підготовку нового удару по Україні, ну і, власне, свідчило, тому що новий удар стався сьогодні, а 28 листопада з'явилися ось ці фотографії, на них можна побачити активність у ключовому російському аеропорту. Експерти побачили на цих фото, що аеродром приведений до підвищеної бойової готовності. Вони побачили майже 20 бомбардувальників далекої дії, це Ту-95 і Ту-160. Також зафіксували паливозаправники, ящики з боєприпасами, матеріали для ремонту. Ну, все на цих фото свідчило про те, що росіяни готуються до чергового масованого ракетного удару. Російський телеграм-канал «Рядовка» навіть підготував інфографіку. Ось до Енгельса від Харкова, вони чомусь взяли за відправну точку Харків, 700 кілометрів, до Рязані 566 кілометрів. Ну і для порівняння, Москва – це 640 кілометрів від Харкова. Тобто російські ватники натякають, що бавовна у Москві – це не просто красиве словосполучення. Натякають на те, що ми, а можливо і ні, можемо до них дотягнутися. Чим могли вразити російську стратегічну авіацію? Російські пабліки пишуть про атаку безпілотників, пишуть про це вже як про доконаний факт. І якщо вони так
сміливо це стверджують, то можемо припустити, що вони брешуть. Українська сторона, як я вже казав, не коментує. Чому вони можуть брехати? Тому що можливі два варіанти. Якщо це справді були безпілотники, то російська система протиповітряної оборони в тилу вразлива. А можливо, це були диверсії, тоді російська контррозвідка вразлива. Якщо ці канали, телеграм-канали контролюються, наприклад, Федеральною службою безпеки російською, то, звичайно, що вони будуть зацікавлені в тому, щоб валити всю вину на військових. Тому що протиповітряна оборона – це відповідальність військових, а контррозвідка – це відповідальність ФСБ. І, очевидно, є бажання звалити з хворої голови на здорову, звалити відповідальність. Тому що це справді серйозно, спочатку широкомасштабного вторгнення і, напевно, за всю історію Російської Федерації не було таких випадків, щоб їхня стратегічна авіація на їхніх аеродромах зазнавала втрат. Що ми знаємо про літаки? Ми, повторюся, ми не знаємо, скільки саме літаків вдалося вивести з ладу, ми не знаємо, наскільки там серйозні ушкодження. Поки що є згадка про два вражені літаки, які не піднялися. Це Ту-95, це, по-перше, це дуже великий літак, ось відео можете побачити, як він виглядає, розмах крила 50 метрів. Він здатний нести від 6 аж до 12 тонн бомб, в тому числі ядерних бомб. Кожен такий літак може нести до 6 крилатних ракет Х-101. Це саме ті ракети, які найчастіше ворог запускає по наших об'єктах енергетичної інфраструктури. В Росії є таких літаків є щонайменше 64, я сподіваюся, що сьогодні вже стало трошки менше. Їх почали будувати ще у 1954 році, ще Сталін віддав наказ про початок проєктування і розробки цієї авіації. Це найшвидший у світі літак з турбогвинтовими двигунами. Його завдання – літати на далекій відстані, тобто цей літак створювали для того, щоб він міг перелетіти з одного континента на інший і скинути там бомби. І хоча йому вже більше 70 років, не варто вважати, що це застаріла зброя, тому що фактично від такого літака нічого не треба, крім як літати на далекій відстані і випускати крилаті ракети. А крилаті ракети у росіян, на жаль, досить сучасні і порівняно точні. Цей літак активно застосовувала Росія під час своєї агресії у Сирії. І це такий доволі серйозний їхній актив. Цікаво, що коли Радянський Союз розпався, Україна теж отримала стратегічні бомбардувальники Ту-95. В 98-му році Україна почала їх знищувати на виділення США кошти, тому що, оскільки Україна відмовилася від ядерного озброєння, то і стратегічна дальна авіація їй була, очевидно, не потрібна. І навіть три Ту-95 і ще партію крилатих ракет до нього в 98-му році ми просто віддали Росії в обмін на списаний борг за газ. Хто ж тоді знав, що тепер нам доведеться мати з ними справу, як з ворожою зброєю. І в Європейській комісії вже прокоментували повідомлення про ці інциденти на двох аеродромах. На брифінгу в Брюсселі речник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стано, про це повідомляє Європейська правда, прокоментував цю історію. Він сказав, що Україна має абсолютне право, і це зафіксовано в міжнародному праві, захищатись від агресії, захищати свій народ, свої території. Тому Євросоюз і держави-члени ЄС підтримують Україну різними засобами – фінансовими, економічними та військовими. Не можна не погодитися з такими словами європейського чиновника. І якщо підсумовувати цю всю історію, на перший погляд, поки що ми не маємо точної інформації про завдані ушкодження по наших об'єктах енергетичної інфраструктури, але на перший погляд ситуація не виглядає настільки критичною і шкода не є настільки великою, якщо порівнювати це із попереднім масованим запуском крилатих ракет з Росії. 15 листопада, здається, він був. Висновок один. Ворог почав втрачати свою стратегічну зброю, яку він посмів використати проти України, і це, погодьтесь, чудова новина. І я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого і буде
ще більше. Якщо маєте якісь питання, то пишіть в коментарях.